Привіт! Я Чернега Ірина, засновниця дитячої студії «Лабораторія наук» у місті Ізмаїл. Вже 8 років я підприємець, і кожного разу, коли я бачу грантові програми, я завжди приймаю в них участь, бо точно знаю, що це є круто. Їх не варто боятися, а треба завжди розглядати як можливість. Цього разу ми не прогадали і отримали мікрогрант у 250 тисяч гривень. Зараз я вам покажу, на що ми їх витратили і що вдалося зробити. Ми розширили наш простір, обладнали класи зручними меблями та відкрили нові групи. Закупили повну лінійку Lego Education. Купили 6 ноутбуків та принтер. Грант допоміг нам швидше вийти до своїх цілей. Цікаво те, що його написання зайняло не більше години, а за допомогою фахівців з Ізмаїльського центру зайнятості було легко оформити всі документи.